Напередодні на іграх у Сочі розіграли комплекти нагород у біатлоні, фристайлі, гігантському слаломі та шорт-треку. Про новоспечених олімпійських чемпіонів – коротко в нашому огляді. Ці перегони переслідування на 12,5 кілометра для українців були не зовсім вдалими. Як мінімум по 3 промахи у кожного і найкращий результат – 36 місце в Андрія Дерезумлі. Вже на другому колі лідер нашої команди вилетів із траси і впав. Найкращим став фаворит перегонів Мартен Фуркад. На останньому вогневому рубежі француз зумів закрити всі мішені і вибороти своє перше олімпійське золото. А от завдяки нагороді вищої проби цієї гірськолижниці збірна Німеччини обійшла в загальному медальному заліку країну-господарку Олімпіади Росію. Олімпійська чемпіонка Ванкувера Марія Хефель-Ріш показала найкращий час у суперкомбінації. Їй дивом вдалося випередити австрійку Ніколь Хост, бронза у американців. Олімпійські ігри – це шанс перевірити, на що ти здатен. Він випадає раз на 4 роки. Я надзвичайно щаслива. Знову відчула те, що називається перемога. Серед ковзанярів найкращий результат показав представник Канади Шарль Амлен. Також відзначився Віктор Ан, який ще 3 роки тому виступав за збірну Південної Кореї. А тепер, змінивши громадянство, бореться за медалі для російської команди. Напередодні узяв бронзу у шорт-треку на дистанції 1500 метрів. Ця медаль стала першою олімпійською нагородою для Росії в шорт-треку. Альона Завора, новини, телеканал Інтер.